який крутий. А майстерню вашу покажете? Це якась Марінка чи як? Ого! Я ще так дорого сіно не продавав. Ага, легко сказати. 140 тисяч хрестиків. Просто не розумію, як ви там живете. Привіт! Я Євген Синельников, професійний мандрівник. За 10 років я об'їхав півсвіту та всю Україну. Друзі часто питають, як мені не наскучило, а відповідь в тому, що найцікавіше в подорожах – це люди. Вони весь час вигадують та роблять щось нове, або зберігають традиційне, або поєднують, змінюють та додають. Коротше, я знову зібрався в дорогу Україною шукати круті маленькі виробництва. Це мої нові крафтові мандри. Мультибрендова платформа «Всі свої» надихнула мене на подорож та показала, де і як шукати українських крафтярів. А компанія платіжних технологій Visa підтримала наш проект. То що нам відомо про Карпати? По-перше, це не просто гори, це насправді гірська система, яка знаходиться на території України, Угорщини, Чехії, Польщі, Словаччини, Румунії, Сербії, Молдови та Австрії. По-друге, існує футбольний клуб «Карпати» зі Львова. Ну і по-третє, тут красиво. А ось які вони крафтові Карпати, будемо дізнаватись. Воу! Клас! Карпати, в моєму розумінні, найкрафтовіший регіон України. Великих виробництв тут майже немає, тому все, що зроблено в Карпатах, зроблено руками. А значить, крафтово. Зрозуміло, що весь карпатський крафт в один випуск просто неможливо втиснути. Цього разу я приїхав в район міста Косів. Бо тут знайшов людину, яка знає все про місцевих виробників. Гайда знайомитись. Я Олег, я гуцульський крафтознавець. Зустрілись з Олегом ми на горі, у місці, яке зветься Дідова Хатчина. То що тут у вас відбувається? Як справи? Так, справи чудово, як бачите, відбуваються у нас такі масштабні зміни. Ми багато чого переробляємо в цьому просторі. Але наша стая полонинська працює з весни цього року в такому своєму форматі. Скажи мені, взагалі, де ми знаходимося? Ми знаходимося в селі Яворів на присілку Вороничів. Це моє родове місце. Тут жили мої 5 поколінь моїх дідів. І я сюди прийшов в 15-му році з метою облаштувати тут якийсь простір. Ми називаємо себе місцем, де побутує жива традиція. Я так розумію, вже є сироварня. Так. Сироварня – це, власне, якась остання будівля, яку ми збудували. А всі ті будівлі, які знаходяться там на присадибній ділянці, вони всі були збудовані десь 16-17 рік. Там є копія тої хатки, яка тут була старої, дідової. Ну і ми ще добудували там стайню, то був такий навіс різнофункціонального призначення, і хату велику, і баня. Угу. І це з будівель, це, напевно, все. А зараз ми в рамках дахів переробляємо всередині всі планування і створюємо якісь більш такі, напевно, комфортні умови, бо та ітерація, яка тривала 5 років, вже закінчується, і треба якось переродити це місце. А нащо це тобі? Це якась така квінтесенція всієї моєї діяльності. Тобто я коли сюди прийшов, і тут не було взагалі нічого, я зрозумів, що це місце для мене особисто має якийсь такий на мене чудодійний вплив. І звідси народилися цікаві проекти, які ми зараз пушимо, реалізовуємо, такі як «Гушка», де ми будемо з вами сьогодні. Це виробництво килимів вовняних, ліжників традиційних. Яворів – це село, в якому традиційно це ремесло яскраво представлене. І також бринза, це продаж бринзі, це
яку ми так з березня активно почали займатися і цим проєктом також. Тобто все це, всюди, всіх цих проєктів ноги ростуть от з цього місця. З вівцями ми зв'язалися ще давненько. У нас їх була така кількість невелика. Там ми стадо десь тримали в межах 10-25 штук. І переважно це було для того, щоб вони нам спасали оцей горб, тримали в чистоті його. Це як біогазонокосарки. Вони працювали як біороботи, чудові. Вони просто створіння, вони випасають майже всю траву, крім папороті, хіба може і кропиви. І з цими кущиками борються дуже гарно. А пізніше, вже цього року, ми вперше насмілилися організувати таку міні-полонину, бо це важко назвати повноцінною полониною, тому що то є для того високогір'я. Але цього достатньо, щоб відтворити процес традиційної полонинницької справи. Я, Коля, роблю крафтовий сир. Як це відбувається? Ну от вони ходять. Встаємо 5 година ранку, доїмо. Це все називає, ця ніжна кошера називається укіл, струнки. Від дощику це все називає поверник. Один виганяє, один доїть. Я дою, а хлопці виганяють. Потім робимо сир. Сир має вистоятися. Приблизно 4-5 днів у диму. І тоді аж можна робити бринзу, щоб був сухий, щоб не збавлявся. Тоді що? Мелимо, перетираємо сир, додаємо сіль і набиваємо дерев'яні бочки. Може стояти півроку, рік. Набирає кращого смаку. А в чому прикол, щоб от вони були так високо в горах? В чому прикол того, що в горах цінніші трави? Кажуть, що ти працював там за кордоном, але повернувся. Так, повернувся. Теж працював з коровами. Сам маю ветеринарну освіту. Дуже люблю це і цю роботу. А в чому головний прикол? В чому головний прикол? А тут добре, тут дуже добре. Класна атмосфера, класний воздух, повітря. Це, по суті, тестовий рік. Ми тільки пробуємо. Є амбіції збільшити трошки поголів'я і наступний рік ще з якимось таким підходом цікавішим підійти. Бо зараз ми тестували, в принципі, місце для випасання, дивилися, як вони себе тут будуть поводити. Ми ж цього всього не могли ніяк передбачувати, не попробувавши. А оскільки ми взялися вже за продаж такого продукту, то я дуже люблю знати, що я продаю. І тому було дуже велике бажання зануритись максимально глибоко. Взагалі стараюся копати. Типу, ті речі, які ми пропонуємо нашій цільовій аудиторії, ми їх стараємося для себе спочатку максимально усвідомити і максимально їх зрозуміти, цей продукт. І от з сиром, з бринзою зараз відбувається те саме. Тобто це такий тест. Слухай, розкажи мені, будь ласка, от про підбір людей. От, наприклад, Коля поїхав до Чехії, да? Працював там також сироваром або випасав, а після того повернувся. Бо каже, Олег мене тут сюди перетягнув. Як так сталося? Чому саме він? Це відбувається абсолютно природнім чином. Тобто ті люди, яких ми своєю діяльністю якимось чином притягаємо, вони і є навколо нас. Тобто ми нікого за вуха не притягуємо. Просто ми з Колею були знайомі ще давніше. Він якось приїжджав одного разу на стрижку овець, і я помітив, що цей чоловік, він любить цю справу. І він живе цією справою, ця справа в його крові. І я просто його собі десь, одним словом, намотав на вуз. Пізніше там вже пройшло 2 роки, і коли в нас дійшла історія до відкривання полонини, я про нього просто згадав і розпитав там хлопців в селі, де він зараз. Мені сказали, що він на роботі в Чехії. Я йому подзвонив на Viber і запропонував таку справу. І постарався запропонувати йому якісь такі умови, заради яких він би повернувся звідти, з Чехії, сюди. І провадив тут таку діяльність, на мою думку, до якої він народжений. В принципі, такий персонаж, я про нього говорю, що це моя знахідка 2021. Наша хатка і наша, так можна сказати, робоча кімната. Слухай, як ви тут живете? Тут стільки диму.
Ну, кажуть, що копчене м'ясо довше стоїть, так воно довше жити. Ну то розкажи, що це таке і як воно Це працює? проходить перший процес. Молоко вечірнє додаємо. Молоко вечірнє, молоко ранішнє. Додаємо, нагріваємо до температури, так приблизно до температури кіла тварини. 38 градусів. Тоді додаємо закваску. Годину це має ловитися. Накриваємо, годину ловиться, сир вибираємо. Та сироватка, що лишається, кладемо ще раз на ватру. І тоді вже треба весь час мішати, щоб тут не пригоріло. Регулюється на всі сторони, сюди, цьому, сюди. О, прикольно. Далі кладемо цей сир, що забираємо, кладемо сир там у комору. Кладемо, він там стікає у ціділі. До наступного ранку, до золотої до рано. А рано його кладемо вже там догорі. І оце воно вже там коптиться? Так, він там все коптить 4-5 днів Ух ти, тут красиво. і смачно. То скільки ви сиру робите? Скільки воно виходить? Ну, приблизно За літо? за такого, ну це неможливо сказати. От добре, з такого. З такого скільки? приблизно кілограм 5-6. Слухай, ну дуже дивно. Як це ти? Тобі не пече очі там? Ні пече, ні сумно, ні плач. Бо мені прям дихати нема чим. Ну, це така звичка. Пішли на двір. Це жесть. Просто не розумію, як ви там живете. Ми недовго тут живемо, 4-5 місяців, а так туди. Ну то недовго, так. Нащо ти вв'язуєшся в таке от важке будівництво, в пошук людей, вівці, сир? Нащо воно тобі треба? Ну, це якісь правдиві речі. Ця вся важкість, вона вартує того, щоб отримувати цей фідбек, це повернення певних інвестицій, по суті. Просто воно не вимірюється в грошовому еквіваленті. Коли я піднявся на цей горб, так як от ми зараз стоїмо, я собі на це все глянув, і я сьогодні дивлюся з такими самими враженнями, минуло 6 років, як і тоді. Це для мене правдива емоція. Це та емоція, яка держить, яка тримає, яка не зміниться, бо людина не може уподобитися Богу, і все, що є на цій землі постійне і капітальне, вже створено. Ми тут можемо створювати якісь хіба лише тимчасові речі. Якщо говорити про економіку, і про гроші, і про взагалі економічний вихлоп від цього всього, я зрозумів, що довго також проекти на донорстві, на паразитуванні на інших прибуткових проєктах також не живуть. І саме цю цінність, яку я сьогодні тут відчуваю, і цінність, власне, того, що я не хочу бачити тут обслуговування. Якщо люди сюди приїжджають, ми дозволяємо їм пожити біля нас. Тобто також покористуватися тим, чим користуємося ми, але це не означає, що я їх збираюся якимось чином обслуговувати. Тобто я бачу в цьому просторі формат відносин такий, щоб, піди за собою, будь ласка, помий посуд, принеси дрів, якщо треба буде, і візьми собі там сам, що тобі потрібно. І Доторкнись до справжнього життя. поживи з нами. Поживи. Ми за кошти, звичайно, не без того. Ми будемо дозволяти тим, хто буде мати таке бажання, пожити з нами, пожити біля нас. І мені здається, що це більше відповідає натурі гуцулів ставитися до людей так, як до гостей, не так, як до клієнтів. Тому тут і про традицію, тому що це більше притаманно тутешній культурі. Саме так будувати взаємовідносини. Якщо чесно, Олег ще дуже довго водив мене між хатами і розповідав про те, як тут все зроблено і що ще буде зроблено. Він дійсно любить це місто. Але ж добре, що є монтаж, і ми з вами можемо рухатись далі до наступного крафту. Добралися до такого найцікавішого, на мою думку, проєкту, який показує, як можна поєднувати сучасне і традиційне. Хвалю цей весь проєкт, тому що я є один з співзасновників цього проєкту. А моя дружина якраз це наш дизайнер, наш креатор, розробник всіх килимів наших, і не тільки килимів. Також Люба, сусідка наша, і Микола. Це є та сама команда, по суті. Тобто, зачекай, ви зробив бізнес зі своєю сусідкою? Так. Бо вона поряд, бо вона
крута, бо як це так сталося? По-перше, вона носій. Вона ткаля в третьому поколінні, яка генетично несе це ремесло і продовжує його. Цим заробляла на життя там в себе в хаті. Оце один з прикладів того вдалого перетину, який я вже можу авторитетно про це говорити, бо це вже якийсь певний рівень, який подоланий і пророблена робота, яку я можу на неї посилатися, власне. Слухай, скажи мені, будь ласка, от є ти, Так, вдалий бізнесмен, скажімо так. Є в тебе дружина. так, Ви засновуєте новий бізнес. так. І берете ткалю у партнери. Угу. Чому не на зарплатню? От чому ти вирішив взяти її в партнери, саме в партнери? Бо, по-перше, це не просто ткаля. Це майстриня. А таких людей насправді ткаль багато, а майстринь їх мало. І це досить велика цінність тут є. Мені хотілося, щоб наша сусідка, вона також була причетною безпосередньо до цього, не як просто рядовий працівник. А що це була з змінює? нами в команді. Це все змінює. Тобто це частково її справа, і вона її вважає своєю, так як і я, і Дарина, і Микола. Тобто ми разом. Я взагалі люблю партнерство. І кейс партнерства це мій кейс. Я його довго вивчав, і я можу про партнерство лекції проводити. У мене були різні приклади партнерства. Як успішні, так і не дуже. Тому я люблю працювати в партнерстві. В партнерстві набагато цікавіше працювати. Я Дарина, я придумую крафтові карпатські килими. Що таке гушка? Гушка? От сама назва, що вона, що це таке гушка? Це моточок ниток, які використовуються під час ткання. Давайте я покажу. Ось, оце гушка. Багато хто робить килими, але от саме гушка, вона якась... Особлива. Це вже не килими, це гушка. Це як так сталося? Я думаю, основою цього стало те, що нас в команді є 4, і всі 4 людей, всі абсолютно різні. Хтось творчого складу розуму, хтось більш прагматичного. І через те, що ми всі зійшлись, так стався певний симбіоз, і гушка несе зараз за собою щось більше, ніж просто виробництво. Це ви мені зараз кажете внутрішню сторону, а от зовнішню для мене, як для клієнта. Кожен по-різному. Хтось іноді просто, не знаючи, що стоїть за килимом, торкаючись цього виробу, каже, ох, там за ним стоїть щось набагато більше. І для кожного це своє. Для когось це традиція, для когось це просто ручна робота, для когось це тому, що українське, для когось тому, що резонує історія наша, дідової хатчини. У кожного свій Для когось резонує історія. дизайн. Так. Так? Так. Як розробляється цей дизайн? Там от плоско, тут ось так, тут з ворсинками, тут багато водних. Як це виглядає тут взагалі? Це якась комп'ютерна модель, чи як це? Чи це у розумі? Спочатку я дивлюсь на справжній там в природі взірець, потім переношу це рукою в якийсь такий ескіз. Приходжу до нашої Люби, керівника виробництва, і кажу, дивись, хочу от таке. Вона каже, так не вийде, а так вийде. А так може бути, а так не може бути. Добре, я йду далі, думаю, як можна зробити це так, щоб воно повністю відповідало моєму баченню того, як воно є в природі. Приходжу знову до Люби, кажу, так, добре? Вона каже, так, добре. І ми даємо це вже в виробництво, робляться там перші прототипи. Цей ескіз ми знайшли в селі Бабин. Вау, який крутий! Ану, покладаємо його. Ну це ж не килим, це ж ліжник. Так, це традиційний гуцульський ужитковий виріб, який називається ліжник. Тобто це покривало на ліжко. Традиційно воно слугувало покривалом. Раніше взагалі є такі історії, що ліжник мав 4 або й 5 метрів. Він слугував свого роду як от спальник. Його частину скручували під голову, потім лягали і другою кінцем накривались. Диви, як прикольно. Це вовна. Вовна, так, це з овець зістрижена шерсть.
Є такі важливі властивості вовни, як терморегуляція. В спекотну погоду тобі не жарко, в холодну тобі тепло. Абсолютно такий природній матеріал. Тобто ви кажете, що можна от в цьому і літом ходити, і взимку. Ну, літом я б вам не радила, але осінню, весною абсолютно. На якісь тусовки. Це ж також старовинний гуня, якщо не помиляюсь. Гуняли це не більше не гуцульський одяг, а закарпатський. Вже на Гуцульщині пішли його такі в 20 столітті певні форми переосмислення. Та. Ну це зараз я вважаю, що це дуже модно. Да, Діма? Йо. Ні, жарко влітку. Ну класний же. Дмитро, допомагай мені. Який тобі більш подобається, цей або цей? Оцей? Да? Добре. А от на скільки років він витримає, якщо як килим на полу? Користуватись, понятно, що якщо там його носити щомісяця в хімчистку, то але якщо там, наприклад, правильно користуватися, за ним доглядати, то можна і 50 років користуватися ліжником. І це є нормально. Все, точно мені потрібен. До речі, віза та всі свої. Хочу вам подякувати за змогу зробити свою оселю унікальною. Олег везе мене далі до такого майстра, що я і вигадати собі не міг. От для чого потрібні крафтознавці. Я Юрій і виготовляю колоколи. А майстерню вашу покажете? Не покажу, бо тому що в мене там все скидано, я переношу, я тепер будову роблю. То, що в мене скидано, там, як зроблю порядок, Хочеш подивитися, як ви це робите? я вам тут розкажу, як я роблю. Добре. Добре, давайте. А ми все одно зазирнемо. Бо там в мене все. Там в мене бардак страшний, я вам кажу так, бо я не маю часу. Видите, тут у мене таке трохи. Форми роблю. Ого, які круті! Це є на корову такі, лише й без сердечника. Слухайте, які тут голоса є. О. Ті колокола, такі то клин, кажуть, в Карпатах. Це є клин. А ті вже такі, то це гарбузи. Ага, оце такий. Це є гарбуз, гарбуз, а цей такий клин. рівненький. Так. І цього металу маю трошки, бо це ще союзний, цього металу маю, і він файний дзвінкий. А ви мені таке ще повторіть, будь ласка. Таку колекцію лише на зиму, добре, Олег? Добре, я Бо не мені- спішу ніколи. Мені треба, якщо файні роботи робити, то треба дуже спокійно, бо мене ніхто це збоку розумію. не турбував. Бо це треба вкладати душу в це і спокій. зараз ми А якщо так, тут спостерігаємо, як зароджується нова колаборація. І взимку будуть нові вироби. Гей! Це круто. Скільки коштує такий чарівний? чарівний такий латунний тисячку, такий чорний буде 800, бо латунь дорога, сам кілограм коштує латуні 250 гривень, а чорного металу самі ви знаєте, що дешевше. Латунні колокола, крім мене, ніхто не займається. А маленький такий, ось такий? Такі я вам подарую за це. Ні, мені просто для себе цікаво. Просто... Якщо латунь, то 150, чорний 100. Ага, то на кожну корову, на кожну вівцю повісити цей колокол, це виходить на така немаленька сума. Немаленька, так. А нащо ти на кожну вішаєш? На кожну вівцю? Це якби забаганка мого ватага. Ага. Це його умова працевлаштування. Тобто, щоб слух радувала. Має бути на кожній вівці колокольчик. Оля сказав? Так. Це Колі команда, я її виконую чемно, як роботодавець, який піклується про свого працівника. Як так сталося, що ви почали займатися таким Таким такою сталося, справою? я не знаю чому, бо то я з малечка це любив, дуже любив колокола. І хотів навчитися робити. Ну, не було таких людей, би мені це запропонували. Потім я
пішов служити в армію, повернувся звідти, і далі це в мене не загасла ця любов до цього. 20-30 років займаєтесь цією справою? Ну, не так. А так, можна сказати, років 10, то так вже постійно. Я тоді так любитель був. А тепер собі вже маю... Маю бізнес. Ну, не бізнес, але підтримка для цього, на хліб заробити. Це не бізнес. Це треба клецем бити, і бити. Але це треба любити. Ну так, Бо так. кожен колокіль має свій звук. Це зробив зразу пальчиком, як він бринить. Це є перше, а потім вже його далі до. На згадку, Дякую. пане оператор. Клас. Дякую дуже. Так. Робиться! О, пане Мусе, чи обрав ти місце, де ми сьогодні будемо ночувати? Так, Євген, я переглянув всі актуальні пропозиції на сайті Visa.com.ua і обрав для нас найкращий готель в регіоні за найвигіднішою ціною. Ну, якщо без жартів, то ми, коли подорожуємо Україною, завжди передивляємося актуальні пропозиції на сайті Visa.com.ua. Бо там, знаєте, і знижки, і акції, і на харчування, і на пальне, і на проживання. Ну, тобто це зручно, це економно. О! Посилання в описі під відео. А їсти де ми будемо, хлопці? Віза підкаже. Поїхали. А я Богдан Петричук, і я шию старовинні гуцульські сорочки. Про Богдана я знав ще з минулорічної подорожі Карпатами. Тоді зустрітися не вийшло, а тут виявилось, що Богдан – кум Олега. Як то кажуть, пазл склався. Що тут в цій кімнаті ти зробив? Що це таке? Ой, я з дитини збираю старовічну спрятую, з малого. Відколи себе пам'ятаю, відтоді мені цікаво старовина. Дід вмер, цю хату дали мені, і я вже під старовічну, бо ця хата мета, гебльована, така, як має бути, то я вже цю старовічну сюди переких. Олег мені каже, що можна питати вас про все, що стосується Гуцульщини. Можна. Хто такий Гуцул? Або Гуцул? Це, до речі, як? Гуцул? Гуцул? Гуцул. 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 То хто це такий? Я не знаю, споконвіку ми тут живемо. Це я, так? Так, до речі, так. Якщо в мене всі гуцули були, тут на місці ми вже, доки я знаю свій рід, то до 6-го коліна ми всі тут на місці. Як так сталося, що тут прям інша мова? А за горбом 3 кілометри ще інакше мова. Як так? Тобто, Так, кожен як на своєму говорю- холмі жив Так як я говорю, говорять 7 сіл. і все. Так. Ух ти. А вже, наприклад, будуть окремі слова у селах все одно є різниці, але дуже малі. А вже, наприклад, ми візьмемо, буду я говорити вже з чоловіком з-за Косова, наприклад, з Пістіня, то акцент буде відрізнятися. Тобто, по тому, як говорить чоловік, можна зрозуміти, звідки він. Наприклад, у Верховині говорить вже інакше. От я буду чути, що він говорить, я скажу, ти з Горіща. Тобто це Верховинщина – це горі від нас, а рівнина – то долив, а ми посередині. Прикольно. Заплутано, але прикольно. Велика колекція, да? Вони всі різні? Угу. Дві однакі сорочці не годно бути. Бо кожна гуцулка хотіла відрізнятися від усіх. Тобто це десь середина 19 століття. Тобто їй вже 150 років, десь може найки більше. 150 років. Угу. А це, я так розумію, взагалі інший регіон? Це одно і те саме село. Це Бабин, але це вже міжвоєнний період. Після Першої світової війни нас окупувала Польща, і 20 років ми були в складі Польщі. А Польща має тісні зв'язки торговельні з Францією, і на наш ринок потрапили нитки фірми DMC. Угу. А ми знаємо, що там велика палітра у виборі кольорів, тому у 20-30-х роках вишивка гуцульська зробилася дуже різнокольорова. А розкажи, будь ласка, про капелюхи. Це є фабричний чеський капелюх, але він зроблений з дерев'яної стружки. Ці два фабричні чеські, а це вже домашнього виробництва. Ой, ну це мені навіть більше подобається. Крафтовий. Ну, але ці були дорожчі. В Гуцули все, що купувалося за гроші, то було дорожче.
то гуцулив гроші плісніли в бербеницях. Тобто ніхто не користувався грошима? Їм мало було треба грошей. А тут що в тебе? А тут у мене сердаки. Сердаки. Цей сердак, ну от ви Можна чу- вдягнути його? Так. Це місцевий бабинський сердак. Червоний називається крашенєк, тому що красили сукно. До Першої світової війни вони були модні. А оце ви чули про білу ворону. Ну, тобто ніхто її не видів. То це майже можна сказати про цей сердак. Тому що білих сердаків в природі існує 5. Прям рідкість. Ну і цих теж небагато. Ти коли-небудь замислювався, наскільки грошей тут твоя колекція? Я не знаю, багато, але не знаю кілько. Ніколи не думав переїхати до Майамі? Наприклад, продати все? Ні, на Майамі точно не стане. Ну добре, до Одеси, кудись там, до моря. Йой, нащо мені та Одеса? Я там був, видів, не хочу доїхати. Там у ліки душно, а ти не маєш там робити. Що ти від цього отримуєш? Я ж люблю це відтворювати, повторювати. І я й навчився їх повторювати через те, що я реставрував старі сорочки. Я спочатку реставрував, потім почав шити. А можеш показати свої сорочки, от які ти шиєш? Ну от, поїде в Харків ця сорочка. А оце газда є старовинна, оригінальна. Тобто ось ця старовинна оригінальна, а це вже твоя репліка, твоє. Так. Ну ти саме от акцентуєш увагу на старовинних візерунках, да? Я В правильно? візерунках, техніках і так далі. Це обов'язково повністю ручна робота. Цю вишивку я замовляю у вишивальниці. Я не вишивальник. Я більше сказати дизайнер і кравець. Вау, яка прикольна. Це така дуже старовицька сорочка наша місцева. Це взагалі крута сорочка, я ще маю відправити, але тут на рукавах 140 тисяч хрестиків. Тільки на рукавах. 140 тисяч хрестиків. Це ж Гарний раз фонд. на житті. Виходить заміж і потім це тримають на смерть. І покійники у нас красиві, до речі. Ось такі от місточки, як на мене, є символом Карпат. Тож будете проїжджати, обов'язково зупиніться, пройдіться. Це кльово. До речі, про символи. Дивіться, тут в мене є надпис Карпати, а тут нічого немає, а щось має бути. Друзі, придумайте нам класний принт про Карпати, напишіть його в коментарях, і за найкращий ми подаруємо вам сертифікат на 1000 гривень від наших партнерів. Всі свої. Пишіть в коментарях, а ми будемо обирати. Не тільки Олег знається на карпатському крафті. Мої друзі з платформи «Всі свої» порадили мені заїхати в Річку. Це село таке. Кажуть, цікаві люди там живуть. Ну що, подивимось? Я Влад, я роблю посуд із дерева. Слухай, як ти робиш ось от цю чорну частину? Це якась марілка чи як? Ні, я не використовую в своїй роботі ніяких марілок, красок, красителів. Чорний виходить за рахунок того, що я його опалюю. Тобто це опалене дерево. А як воно, Так. щоб не бралося? Дуже просто. Спочатку ти опалюєш, потім знімаєш верхній шар, але потрібно якось балансувати для того, щоб лишився цей темний, гарний колір і вже не мазалося. А чого не використовуєш хімію, марілку, там всі оці, що всі використовують? Хочеться мати якийсь максимально екологічний підхід до цього. Цільна деревина, нічого не склеєно, нічого не додано, просто так, як воно є. Ага, прикольно. А це виходить взагалі повністю згоріло. Угу. Блін, навіть не віриться. А скільки коштує таке? Салатниці так від 1200 до 2 і більше. Ну, оця, наприклад, чорна. Ні, не ця, оця. Ця 1600, 1600, а ця? а ця 1800. Ложка, от в неї така цікава форма, вона незвична. Ось це от мені більш звична ложка. Угу. А ця Мені прям... навпаки. Да? А мені ось ця прям така вона крута.
Це якісь старовинні форми або це твої експерименти? Є якісь такі моменти певні, коли я щось роблю і такий, от тут буде так, бо мені от так хочеться. І це більше не про заробляння грошей, а про якесь самовідчуття, самореалізацію. Сказати, що ти так бачиш, і по-твоєму це так має виглядати. Ну це ж можна купити, це ж Можна. продається десь. Це ж не Можна. то, що ти для себе і сам Це сидиш. можна купити, але це дуже лімітовано. Не мас-маркет. Ні. А скільки коштує? 350 гривень ложка. Що ти робив до того, як почав робити це? В певний момент ми, коли ще жили в Києві, нам захотілося трохи спокійнішого життя, тому що ти дуже багато пересуваєшся з роботи додому і самого життя не бачиш. І тоді ми вирішили переїхати в менше містечко Мукачево, це в Закарпатті. І там трохи походили в гори, і ми подумали, що наступний пункт має бути якраз десь на горі, так, щоб в радіусі 500 метрів не було ні одної хати, щоб це був вид на самі гори. Ну, так от через 2 роки ми опинились тут. Не тягне до великого міста? Ну, сюди, в принципі, мені здається, люди попадають такі, котрим до душі така якась відлюдкуватість. Ще тоді, коли ми переїхали, і зараз досі продовжують казати, що які ви молодці, що ви захотіли тут жити на Бруснім. Це так наш хребет називається, Брусний. Бо звідси люди їдуть, вони хочуть жити в місті, вони хочуть тих благ, а ви повертаєтесь сюди, які ви молодці, і дуже радіють через то. А ти от купував хату стару чи будував нову? Це стара ж хата, не? Так, це стара хата, не дуже стара по місцевим міркам, 40 років приблизно їй. Коли приїхали сюди, взагалі зрозуміли, що тут у кожній хаті є токарний станок по дереву. І певний час все село працювало на те, щоб продавати ці сувеніри. Село по ту сторону хребта Шешори, там більше роблять такі дощечки для нарізання. В сусідньому селі роблять ложки дерев'яні. В Яворові роблять ліжники, там десь в Кутах іще щось. І тут так от воно по селах розкидано різні ремесла. А як ти от продаєш їх? Я, скажімо так, я роблю все для того, щоб вони не продавалися. Моя маркетингова стратегія така. По мінімуму показувати і по мінімуму розказувати, що це. Люди самі знаходяться, я не знаю. Ну, мені так хочеться. У мене дуже високий бар'єр входження в число моїх клієнтів. І мені це подобається, тому що я знаю, що те, що я зробив, куди я вклав багато часу, досвіду. Мені хочеться знати, що ці речі купують ті люди, яким це буде приносити якесь задоволення. Цікава позиція. Тобто ще й не факт, що ти продаш, да? Якщо я, яка ложка, хочу, дай. Ні. Та, чесно кажучи, завжди дефіцит. У мене не вистачає часу виробляти стільки, скільки є попит. Ну, в принципі, в мене дуже рідко є щось в наявності. Зараз це все є просто через те, що я його не відфотографував і не показав людям. Слухай, а я ж знаю, що до вас ще можна приїхати от, пожити. Я так розумію, це вони, да, от будиночки? Один будиночок. Один будиночок. І у нас є ще другий поверх нашого будинку, який ми облаштували під проживання 3 людей. Дуже високо, дуже далеко йти. Немає дискотеки, немає, там, я так вважаю, що немає міні-бару. Не дуже туристичне. Це так, якраз в цьому і філософія, того, що тут не місце тим, хто люблять кататись на джипах під музику дзідзьо, попиваючи там літри пива. Це не про комерцію, це про те, щоб приїхати, відпочити більше головою, розумом.
Час від часу хочеться вибратись у місто, там скористатися його якимись благами, але кожен раз, коли там опиняєшся, ти там дуже швидко схарюєшся. І сюди вже повертаєшся, так як на відпочинок, дивишся на все новими очами. Оце от прикольно, це такий настрій є. Друзі, маленький ліричний відступ. Може здатися, що це от я знайшов всіх цих крафтярів, всіх цих цікавих людей. Але насправді в нас є друзі, в нас є партнер, всі свої. І ось вони справжні знавці українського крафту. Всі свої – це платформа, яка поєднала топових українських крафтярів. І якщо у вас немає часу подорожувати Україною, а хочеться щось придбати, то ось тут ви можете відчути український крафт на власній шкурі. Якщо ви все ще не зрозуміли, для чого ж ми перенеслись до Києва з Карпат, розповідаю. Тут у магазині у мене зустріч із справжньою карпатською майстринею, авторкою бренду «Шкура». Я Олеся, я виготовляю крафтовий український одяг. Ця техніка, вона виключно українська. Це прямо Так. дивишся, хоча воно і дизайнерське, але це суто українське. Так, бо це техніка ліжникарства. Це, можливо, не якесь нове техніка ткання, це переборне ткацтво. Звісно, можна так само новити нитки, напрясти якусь пряжу, точно так ткати переборним ткацтвом, але інша вовна, інша вода, це вівці з іншого середовища. Дуже багато порід вівць. І по всьому світові я слідкую за ткалями, за цими техніками по всьому світі, як то відбувається в Європі, як то відбувається в Непалі. Деяка вовна, там вовна Яків, там вовна скіз якихось. Це дуже різна вовна. Навіть наша вовна в Україні, там, закарпатська, буковинська, румунська її називають. Що вони різні? Це дуже різні вівці, ці породи вівці різні. Я інколи відрізняю виріб. О, це закарпатська вовна, це румунська вовна, довга, виріб м'якіший, бо дуже довгий ворс. Основний клієнт український або закордонний? Якщо брати продажі офлайн, тобто людина прийшла, побачила, купила, звісно, це українці. Але якщо брати продажі онлайн, якщо нас бачать на сайті, на міжнародній якійсь платформі, то це, звісно, більше іноземці. Люди, які найбільше захоплювалися цим і казали, вау, це мусить коштувати набагато більше. Це люди іноземці. Коли вони просили показати їм трошки цей процес, вони були в захваті. Але останні декілька років зрівнялося. Наші це люди. круто, це прям приємно чути, що українці цінують українське. Так, ось це і останні роки ось це надихає. Коли я чую від людей, я дуже люблю приходити особисто на маркет всі свої, спілкуватися, всі хочуть знати, хто це виготовляє, дружити. Це дуже важливо, бо це зв'язок такий. Ти розумієш, що ця людина цю ниточку за ниточкою складала, вигадувала це в тебе в голові. І ось вони будуть мати цей виріб. Дуже багато хто питає, як ти до цього прийшла, як ти обрала, як ти повірила. Та я нічого не обирала, воно само мене обрало. Почались маркети всі свої. Не пам'ятаю, хто мені про це сказав. Я була перелякана, боже, як? Треба якусь вивіску, вигадайте якусь назву. Ви маєте мати сторінку там в інстаграмі. О, мама мія. Добре, я вигадую якусь назву, бігом роблю сторінку. Це 2 дні. І я колись розповідала історію, навіть спочатку це трохи інакше називалось, просто моїм ім'ям, бо я мусила на всі свої привезти якусь вивіску. І я просто знімаю дверки з курятника, ось такі маленькі, і з цим гвіздочком, знаєте, щоб защіпати. Беру болгарку, болгарю то все, так, щоб було видно, де старе, де нове, пишу цю назву, вішаю на ціпок, і на всі трогали цю вивіску, бо це було, звісно, дуже дивно. Я знаю, що ти виграла конкурс від Віза, жінки, які розпочали власний бренд. Так, це є? Що це тобі дало? Я, по-перше, не очікувала. Звісно, я сподівалася, але не очікувала, чесно кажучи. Я пам'ятаю, як мені задзвонили і сказали, що я перемогла. І це насправді було дуже важливо. Я пам'ятаю, як прийшли друзі в майстерню, кажуть, Леся, ти уявляєш, як це важливо? Це просто моя історія. Я не робила ніяких зусиль,
просто розказала, що є, і показала, що я роблю. Все. І перемогла. І перемогла, так. Це круто. А гроші так куди витратили? Гроші ми дуже мріяли ці гроші витратити на подорож, я вже згадувала, в Непал, тому що маємо один проєкт. В них є така техніка ткацтва, вони роблять шовк. Ці тутові шовкопряди. І вони мають вовну. Ми хотіли обмінятися, знаєте, досвідом нашої техніки. І я хотіла допомогти їм зробити вироби і верстати, такі, як у нас, щоб вони, але з їхньої вовни яків виготовляли. І Зачекай, що в них немає таких версатів, як в нас? зовсім інакша техніка. Це виглядає зовсім інакше. І дуже багато високогірний, і Непал. Там дуже багато втрачено. Жінки без роботи. Але шовк, так, вони виготовляють. І ви не повірите, відновили це там, цих тутових шовкопрядів, там українці. Так, мої друзі. Так. І ми дуже хотіли помінятися цими техніками. Можливо, якось це вигадати сумісне виробництво, і шовк, і вовну. І що, і вийшло? Поки що не вийшло через те, що цей рік так, був дуже важкий через ці локдауни, карантини. І досі в Непал неможливо потрапити так легко, щоб перебувати там якийсь час. Але ми обов'язково це зробимо. Скажи мені, наскільки важлива якість або маркетинг? Що має бути першочергово? Це, я думаю, процес, який обов'язково має йти паралельно. Наші покупці емоційно з нами зв'язані. І нам дуже приємно, якісь деталі, якісь лейбочки, максимально досі на кожному виробі я особливо вишиваю лейбл. Підпишемо обов'язково відкриточку, кожного знаємо на ім'я. Це важливо. Ми все одно не можемо робити 50-20 виробів на місяць. Це неможливо. Розумієте? Тобто це за рік скільки можливо цих виробів створити. Тому це речі, які йдуть паралельно. Кожен виріб має паспорт, до речі, обов'язково. Кожен виріб обов'язково, кожен виріб має свій порядковий номер. Ми створюємо кожен виріб, коли він створений. Дивіться, дата народження. І навіть ми записуємо, яка температура води була в той день, коли він виварювався. Ось це маркетинг, і це цей зв'язок. Це наш конект з нашими покупцями. Вони стають частиною цього процесу, тому що кожен виріб стає, ви знаєте, закінчується, да? Створення цього виробу, коли людина його вже носить тиждень або два. Він стає неймовірно м'ягенький, він стає легший. О, як це тепло. Це жіноче, мабуть, так? Да? Ну, розмір, певно, що трошки не ваш. А кольори, як ти робиш ці от... Це коли вовна париться на річці, фарбується вже там, прямо на річці фарбується. Прямо на річці фарбується саме? Так, вариться, прямо в таких великих баліях. Одягаємо кирзові чоботи, стаємо в ріку, та то все полукаємо. Слухай, це ж взагалі... Янтар. Янтар. Так, так. Так, і кожна сорочка розмальовується вручну, обов'язково з дуже гарними думками. Крутя. Так, і тому, коли ви одягаєте цю сорочку, не відчути цей конект неможливо. А де саме в Карпатах ти жила і чому зараз ми з тобою розмовляємо в Києві? Столиця ліжникарства, звісно, відоме село Яворів, це між Косовим і Верховиною. Неймовірних 10 років, але, звісно, фізично це було дуже складне життя. Це була хата, куди не може доїхати машина. У мене завжди було таке відчуття, що неважливо, я не мушу обрати, де я маю бути. Те, що я хочу робити, якщо я мушу це робити, я можу це робити хоч в Нью-Йорку, хоч в Лондоні, і чому я мушу обрати. Для мене це зберігання такої своєї свободи. Я можу бути там, де я хочу, і займатися тим, що я люблю. І я думаю, це доказ, що можливо все, будь-де. Лише як ви собі це вигадаєте. Ось це дуже важливо. Я вигадала собі так, і я це маю. Більш нічого і не додати. Так, що в нас тісно асоціюється з Карпатами? Сир був, вовна була. Що ще? Правильно, карпатський чай. Ідемо в гори збирати трави. А скажіть-ка мені, будь ласка, от є таке
карпатський чай, карпатські трави. Насправді, от вони мають таку різницю. Ці трави, що ростуть ось тут, на горі, і ті, що там десь. Я думаю, що мають. По-перше, подальше від автомобільних доріг, подальше від населених пунктів, де є якісь осередки. Виробництво, щось виробництво, так, що димлять, виділяють якісь отруйні речовини. Ось. Практично кажуть, що чай може бути з усього. Отак, махнув косою, взяв, посік, і з цього можна робити чай. До речі, чув, що один мій знайомий на Драгобраті каже, я ще так дорого сіно не продавав. Каже, вийшов, накосив, висушив, потім посік це все, розклав по пакетах, у віконечко, де видно кілька яскравих квіточок, календулу, конюшину, там ще щось, і продаю карпатський чай. Да ладно. Серйозно? А як воно от виглядає, от Іван-чай? Він Зараз в житті, подивимося. він Ну, що збирає? він любить дуже місця відкриті. А он, я бачу, є маленькі пару паростків. Ось це Іван-чай? Оце Іван-чай. Ну, отакий гіллястий, він не дуже підходить. А ось отакий хороший. І береться верхні оці листочки, без оцього, бо це насіння, і квіточки. І от оці листочки – це найкраще для приготування чаю. Так, тягнеш. О, і вже є жменька. Отак. Ну, не пахне. Ну, як кожна трава, якийсь запах то як є. травка є, Добре, да. А ти візьми і помни його. Так, отак. Він буде зараз темніти, тобто пускає сік. От. І зараз вже мав би бути і запах. А коли постоїть, він ще покисне, треба дочекатися, коли появиться дуже гарний, приємний запах. І тоді вже його можна сушити. А я ще беру оці квіточки, і вони, Який? вони прикрашають чай. Вони теж щось дають. Ну, дехто готує, каже, що в нього Іван-чай може бути і зелений, і червоний. Так, виглядає не дуже. А от на запах. Поляки його називають вершбовка, бо листочки Іван-чаю нагадують вербу. Отут у затінку, дивись, який він гарний, який гарний листок. Бо іноді на сонці він такий вже сухий, а тут дивись, які гарні листочки. От я люблю його збирати ще навіть в затінених місцях. От дивись, скільки гарних листків. Ого, величезний який був. Дивись, який. Калган. Калган – це, я так думаю, якась тюркська назва. Калган, каганат, щось таке. Є біологічна назва перстач прямостоячий. Ось, і тепер його треба помити, оці дрібні корені обрізати. І оце вже буде для отої настоянки, для калганівки. Так, візьмемо. Чебрець. Ах! Гуцули так кажуть ніжно, чебрик. Чебрик. І що цікаво, не тільки до чаїв дають, його дають до м'ясних страв, борщів, супи. А оце чорниця, тобто афини. Її збирають і ягоди, але буває так, що трошки шкодою для природи збирають і кущики. Тому що чай з гілочок чорниці п'ють ті, хто страдає цукровим діабетом. Раніше якось вважалося, що Карпати – це зима, сніг, поїхати на лижах покататися. А зараз, мені здається, дуже багато туристів поїхало от саме влітку. Є таке? Чи мені лише здається? Є таке. Це та молодь, яка відірвана від гаджетів, яка рухається, яка не сидить десь у барі, яка не сидить десь біля екрана, а яка йде. І йдеш,
і вітаються. Добрий день, добрий день. Я дуже люблю, коли кажуть, що ми приїдемо ще раз. І мені дуже не подобається, коли кажуть, а ми один раз були, і більше одного разу в одне місце не їздимо, щоб дуже багато успіти. Я кажу, здрастуйте. То що, один раз приїхав в Париж на один день і більше в Париж вже не поїдете? Ви все за один день побачите? Подивились? От так само. От сюди ми прийшли зараз літо, майже кінець літа. Вже бачите, трави жовтіють, буріють. А можна прийти весною, коли тут ще лежить сніг, бо це затінена сторона, а там підсніжники ростуть. От, крокусів тут нема. На інших хребтах є крокуси, шафран, гейфеля, дуже гарна рослинка. І виходиш, а там все фіолетове. Дуже гарне місце. Оцей потічок називається Млинський. Напевно, там був колись млин, а друга версія, може, було каміння, пісковик, з якого тисали камені для млина. І оцей куточок Ясинова, бо він до Ясинова, називається Млинський. Там хата жила, там з того боку ще є дуже гарні гуцульські осетки, отак називають, осідок. Боже, як же ж тут класно. Я люблю казати, подивіться, які об'єми чистого повітря. Дуже багато. Я Яна Міхальянц, я роблю килими. Так, ліжник то ліжник, а килим то, виявляється, зовсім інше. Як це так сталося з килимами? Як ви от розпочали? З дитинства я вмію в'язати гачком на шпицях, шити, все. Ну просто з дитинства. У мене бабуся, вона була технолог, текстильщиця, директор швійної фабрики. Ну, таке у нас все, сім'я вся була зв'язана з цим, з текстилем, шиттям, нитками постійно. Це було так просто перейти з живопису, з дизайну інтер'єрів, перейти на килимарство. Да, мені просто подобається дуже це слово. На оцю дуже цікаву і трохи таку на той час забиту історію. І це було так цікаво, тому що іноді тобі здається, що ти вже все знаєш. Ну, насправді я знаю, що ви ж не народилися тут. А звідки ви приїхали? Ми приїхали з Крима. А як взагалі от ви сюди потрапили? Як це сталося? Жили собі в Криму. Це ж була така тенденція, ми йдемо в Європу, і ми отак поїхали в сторону Європи. Да. Якби подалі від, знаєте, від тої не Європи. Тої не Європи. Подалі, поближче до границі, якщо що, бігти пішки можна. Ну і другий момент дуже важливий, що тут є гори. Все-таки я в Криму народилася, і я от рівнину, мені там скучно. А тут є гори, ліса, річки. Тут така різноманітна природа, вона мене надихає дуже сильно. Нам хотілося такого справжнього об'єднання з природою. У нас нема газу, наприклад. Да? От мені байка, скільки він коштує, хто його краде, де ти поті. От абсолютно мене це не цікавить. Абсолютно. От у нас вода з колодязя, дрова з лісу, купляємо, не рубимо, ті, які падають, беремо, там люди нам привозять, ну все. Ну, електрика, батареї сонячні. А як іде от бізнес з килимами? Купують їх, воно… Звичайно. Да? Так. Ми ж працюємо над цим. Любий бізнес не може сам по собі народитися і сам собі жити. Це ж не це сорняк лише так живе. А усе серйозні всі справи, їх треба кожного дня довбати, робити. Кожного дня я переживаю за це. Робота у соцмережах постійно викладання контенту, гра з кольорами, гра з орнаментами, якась робота з Києвом. А хто от вас головний клієнт? Бо це, сам колір, візерунки, вони
як сказати, ну такі, не то щоб не інстаграмні, не молодіжні, не... Є, у нас є молодіжні. Є і молодь, тобто цікаві Ні, це. у нас є інші малюнки молодіжні, сучасні, абсолютно сучасні. Сучасні, вони більш монохромні. Архітектура зберігається, але вона мінімалістична, вона по кольору зовсім інша, вона стримана і вона підходить до будь-якого сучасного інтер'єру, хоч лофт, хоч які. І це можна на замовлення, це можна робити різного розміру, брати різний колір. Вони двосторонні, так? Так, вони двосторонні. Тут цікавість в тому, що ця техніка, вона не має вузликів, абсолютно. Тож я бачу, що Да. і з того боку, і з того боку, як... Нитка заробляється таким чином, що немає ніяких вузликів, тому його обов'язково треба перегортати при користуванні, щоб він рівномірно зношувався. Його можна вибити пил, попилисосити і перегортати. І так воно роками лежить, якщо не ходити у брудних чоботах. Воно буде завжди таке, воно не практично, воно відбиває вологу, воно не брудниться так, щоб сильно. І не потребує ніякої особливої уваги. Ви ж не лише ще й килими робите, ще от є подушки, ще от є сумки, так? До кожної колекції ми можемо зробити подушки вишиті, подушки в'язані і подушки ткані. Ви міняєте текстиль, у вас міняється настрій. З'являється нова у вас квартира. з'являється новий настрій у помешканні. Ми їздили по селах, шукали класний, щоб верстат був такий, щоб був міцний, щоб не старий, щоб жука не поїла. Оцей верстат називається півторачка. Півторачка? Півторачка. Він 1,5 метра. Це називається ляда. Вона має розмір так само 1,5 метра. Ну і всі принади тут. І ми можемо теоретично натягнути основу на будь-яку ширину, яку ми схочемо. Оце називається основа. Вона от натягується туди, на той вал. Вона там раз зав'язується. І потім, і потім воно так от є от раз вал, два вал, через який йде полотно, і третій вал, отам внизу, воно намотується. Ага, бачу. Коли тобі треба це мотати, ти от можеш взяти. Ого! Ого! І це треба, значить, отак насунути, підтягнути, відпустити. Тут взяти, відпустити, оце відкрутити трошки, закрити. Тобто це прям і фізично важка праця, Це дуже це важко. прям важко. І це знову треба підкрутити. Все дуже якісне. От в мілочах, от в цьому маленькому лейблі, от як воно зшито, і скільки там начинки всередині. Як ви так робите бізнес? Воно має бути дешевше, воно має бути швидко, а у вас все таке якісне. Ну, по-перше, я перфекціоністка. Тобто випустити у світ поганий товар, ну, навіщо? Ну, що це кому дасть? Гроші мені не так, щоб сильно цікавлять. Другий момент, то, що у нас є відчуття міри. Тобто ви вважаєте краще менше, але якісніше? Звичайно. Так? Чим... Нас двоє, нам вистачає. Беру ниточку, накладаю її на човник. Ви ниточку прокинули. Ця нитка з цією зустрічається, так просто накладається, це ми потім відрізаємо. Підніжку міняємо, вона притискає ниточку, руки. І ця ляда прибиває ниточку до попередньої ниточки. А от скільки коштує верстат? Отакий не дуже довгий. Десь за $200 можна купити. Не так вже й дорого. Ну, треба пошукати, бо вони попалили їх, повикидали, жука поїла. А то було у кожній хаті по верстаті. Ну, то кожна хата ткала. А де можна купити ваші килими? Ну, можна купити прямо у нас на сторінці, в Інстаграмі і Фейсбуці. Ну, тобто інтернет, Дві сторінки, так. Інтернет-магазин є, він працює, там можна прямо в інтернеті замовити, можна дзвонити, можна просто навіть замовити, і все, ми присилаємо поштою. Ніяких проблем, слава Богу, що тепер є розвинена система логістики.
Будь ласка, у будь-яку країну ми Будь-яке доставляємо. місце, да, приїде. Це прям прикольно. І так все якісно, ця шкіра якісна. Малюнок такий прям. Видно, що це крафтова сумка. Можна я куплю у вас сумку? Вона ж одна єдина. Вона одна єдина. Іншої Ви такої будете нема? абсолютно ексклюзивний володар цієї сумки. І я Клас, хочу мені вам дуже сказати, подобається. що це, мені здається, не випадковість, що саме мандрівник, Угу. і вона дочекалася свого мандрівника. Бо це Дуже сумка мені для подобається. мандрів по Україні. Так, І я точно. вам бажаю Клас. самих глибоких подорожів. Буде зроблено. Дяка. Клас. Ну, так. Так що, якщо мене побачите десь в аеропорту з цією сумкою, ви знаєте, що вона одна єдина в світі, лише в мене. Друзі, зараз буде лайфхак. Якщо ви хочете скуштувати той карпатський крафт, але не маєте часу, то приїжджайте сюди, в парк Полонина Перці. Бо тут воно все сконцентровано в одному місці. І лошадки, і розважальки, і усілякий крафт. Тут і гончар. А ось тут коваль і справжня кузня. А тут малюють. Можна подивитися, як виглядає справжня гуцульська хата. А тут сироварня. Ну і, звісно, можна смачно поїсти. Тут карпатські ліки. Аптека, так би мовити. Дімочка, ну, за Гуцульщину. Ой, то звичайно. Куштуйте. Тут чудовий. Ой, як пахне. Так. А іще тут багато всього зроблено для класних фоточок в інстаграмі. Красиво. Ну, як ви зрозуміли, тут і рафтинг є, і покупатися можна там. Чани, рибалка теж тут є. Круто, що ще є і корисна інформація, не лише розваги. Підгузок 250 років розлагається. Пластик 100 років. Жуйка 50. Не смітіть в лісі, не треба. Ну і, звичайно, хата мольфара. Які ж Карпати без мольфара? О. А співати і не рубати, я співати вмію. Я лиш тоді не співаю, коли зголоднію. Вибачайте, файні гості, вже більше не вмію. А на цимбалах зіграйте, будь ласка. Але то не 16-17 століття. Ого. Польськими зв'язками. Не рідкісна річ, тут така. Ага, легко сказати. Справді розмовляли от, трембітами? Можна розмовляти з сусіднім? Обов'язково, та я рано думав, ту бачите гуцульську хату. Там кум мій живе, аби прийшов на 50 грам.
А то мобілку взяла жінка його, і я пролечу. О! Ну, то і все, от така історія. Ну це не розмова, це сигнали, да? Тобто небезпека, Сигнальний пожежа, сигнальний інструмент. Сигнальний інструмент. Так. Оце білий мальфар, це видно. Енергетика біла, світла, кайф. Привіт, привіт, привіт. А ще прикольно, що от просто гуляють тварини. Коні, корови, кози, вівці. Диви які. Диви які маленькі. Картина «Депутати і бюджет України». За сіську борються. Аня? Опа! Слухай, ну Аня важкенька така. Давайте! Давай до нас, іди до нас. Іди до нас! Ми маємо Іди до нас, третім будеш. Будь ласка, допоможи нам. Ну, пожалуйста, дядя просить. Два дяді просять, допоможи. Хоч вони виграли, диви, як. Давай, бо що вони виграють? Давай до нас. На камінець я та тримаю. Давай. І до нас. Оп. Оп! О! О, Клас! все. Все, ми виграли. Ну що ж, ось такі вони крафтові Карпати. Побачимось. Ну а переможцем конкурсу цього тижня став Шима Ц. Тільки Ц. Зв'яжіться з нами в інстаграмі, і ми розповімо вам, як отримати приз від наших партнерів всі свої. Па-па.